Це перша локація, на якій військовослужбовці відпрацьовуватимуть тактику вогневої підготовки. Вони стрілятимуть по мішенях із 4 позицій. Інструктує військовослужбовців Ігор Ющук, сержант-інструктор Рівненського навчального батальйону. Розповідає, стріляти будуть з позиції лежачи, сидячи, з коліна і стоячи. Щоб ви самі побачили, як у вас змінюється кучність при стрільбі з різних положень. Зрозуміли? Після кожного положення ви будете ходити до мішені і дивитися, як у вас змінюється кучність. По своїх напрямках вогонь! З позиції стоячи стріляє військовослужбовець Станіслав Кравець. Після спроби підходить до мішені, дивиться на результат. Раніше я міг стріляти, все було в розброс, то тепер, дивлячись на свої результати, можу сказати, що результати набагато кращі і я можу їх всіх побачити. Тільки практика і обов'язково перевірка результатів, тому що без перевірки результатів ми не будемо бачити просто, як ми стріляємо. На цій локації військовослужбовці відпрацьовують зачистку приміщення. Це заняття надає витривалість, в першу чергу, тому що ви самі бачите, що треба. Є дуже короткі терміни часу, побігати по сходах, забігти в кожну кімнату. Далі військовослужбовці відпрацьовують зачистку коридорів. Саме поширені у нас є 3 види коридорів, і ми з особовим складом відпрацьовуємо, як правильно, безпечно, з мінімальними втратами, підкреслюю, зачищаються коридори. Самий простий, примітивний у нас Г-образний, після цього йде Т-образний і перехрестя. Навчання за британською системою Orbital проводять 20 інструкторів з Рівненського навчального батальйону, каже Вадим Драчук. При старій системі виконання бойового наказу передбачало перед собою виконання його за будь-яку ціну, не дивлячись на втрати і все решта. По системі НАТО виконуєш бойове завдання таким чином, щоб зберегти особовий склад. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.